Вас вітає Луч. Лот брендового взуття УК. Зараз ми з вами будемо знайомитись з лотом номер 40. Детально показую кожну пару. Отже, ця модель класична, банти. Але це модель міні. Ще одні міні в чорному кольорі. Розміри в лотах приблизно скрізь однакові. Більше всього в лотах буде 38, 39, 40. Силікон. Дуже круті. Дуже. І на таку погоду, як у нас зазвичай, то сніг, то дощ, то тане все, то вони просто ідеальний варіант. Ще одні банти, така більш гламурна модель. Середня довжина, також класична моделька. Так, такі високі чоботи, до речі, шкіра дуже м'яка, вони втеплені. І виглядають дуже-дуже круто. Шнуровка. Такий, ну, ближче до мілітарі кольора. Такий зеленкуватий, скажімо так. Такі легенькі. Взуття йде без коробок. Тому вам знадобиться, щоб привести їх такий в товарний вигляд, в крутий товарний вигляд, щіточка, щоб зачистити замшу, відновлювач для замші. До речі, в цьому кольорі світлий-світлий беж. Вони були одні, єдині на всю партію. Ну, а ви знаєте, партія в нас така велика. Ми вирішили взути в УК всю Україну. Так, такі. Це більш чоловічий такий розмір. В шоколадному кольорі. Зараз блогери дуже цей колір полюбили. Так, і тепер наші улюблені, самі улюблені моделі – це тасмани. Тут у нас йде двоє коричневих в різному розмірі. І відтінок, ви бачите, трошки різний. В темно-синьому кольорі. До речі, їх також було мало. В чорному – макасини. Така модель на платформі дуже круті в рижому. Як у J-Lo, тільки у J-Lo в рижому кольорі. І двоє таких, як домашній варіант. Тобто тут домашніх так, ну, здається, що менше буде. Вибачте. І останній блок, це у нас йде відкритий носочок. Отже, вони, цей блок дешевше за цей. Тут 10 пар. Розміри я сказала. Цей лот такий цікавий. Дивіться, так його загальна картинка. Розміри сказала, вони класні, ходові. Ті клієнти, що вже взяли лоти, беруть по другому і навіть по третьому кругу. Все продається. Зараз в світі це один з самих продаваємих брендів. Отже, на зв'язочку ваш Луч. Ми дивились лот номер 40.